На Вінниччині аграрії знову вийшли на протест, перекривши міжнародну трасу М-12 поблизу села Писарівка. Впродовж 2 годин фермери безперервно крокували пішохідним переходом, вимагаючи, аби їх вимог дослухались народні депутати у Києві. Аграрії наголошують, вони не проти ринку землі, та модель, що пропонують у Верховній Раді, їх не влаштовує. Законопроект варто запроваджувати поетапно та переглянути умови продажу чорнозему. Взагалі не було продажу землі, земля повинна бути державна, земля повинна йти в оренду, і люди повинні сплачувати в державу, і так тоді буде багаті люди, багата держава. І ми боїмося, що нас просто знищать, особливо мілких, міленьких цих, які мають 10 гектарів, 20 гектарів. Ми не потягнемо, аж ні, ми так єлі-єлі тягнемо.